Бронепоїзд, а точніше типу бронепоїзд, який напередодні обстріляв український вертоліт, поступово стає символом абсурдності того, що відбувається в Слов'янську, в тому числі. Певно, в багатьох реакція на слово «бронепоїзд» у новинних стрічках була схожою. Це фейк. Але ні, знайшлися сміливці, які відшукали це і зняли на відео. А ми вам це покажемо. Це ток-шоу «Хороший день». Насолоджуйтесь. Выстрелил. Вот тут, да. Вот тут, да. Нихуя себе. Уху. Нихуя себе. Вот тут да, нихуя себе. Ху-ху, ху-ху. Нихуя себе. Олексій Голобуйський, політтехнолог, прямо зараз в цій студії. Добрий вечір, пане Олексію. Я от спеціально наполягав на присутності цього відео в нашому ефірі, тому що, ну, який бронепоїзд? Вся ця антитерористична операція, чим далі, тим більше нагадує якийсь фантастичний абсурд, на вашу думку. От чому так? Чому це перетворюється вже на якусь клоунаду чи щось інше? Ми повинні розуміти, ну, клоунада навряд чи все ж таки. Там є жертви, там, так, якщо от, люди. Абстрагуватися від цього. Ну, вже так повільно і важко. Ми не можемо собі уявити реальність, тому що ми країна, яка 23 роки не знала, що таке війна, що таке смерті, так мовити, з таким чином. Да? І для нас дуже багато. Поки, ну, це ми повинні розуміти, поки над Києвом не будуть літати вертольоти і стріляти в людей, так мовити, ми це не зможемо усвідомити. Це роками. Росіяни теж не зразу, так мовити, до цього звикли. Да? Вони звикали, починаючи з початку 90-х років. І зараз, приїжджаючи в Росію, там люди, у них зовсім інша реакція взагалі, на дуже багато подій. Ми не розуміємо, чого нас позбавили от за ці місяці. Да? Нас позбавили того, що ми дуже часто це не цінили, тому що воно в нас було само собою. Да? Безпека певна. Да? Безпека, ми не знаємо, що таке тероризм. Ми не знаємо, що таке спуститися в метро з жахом, як я бачив в 99-му році в Москві. Люди просто це як, ну не знаю, як в останній раз спускалися. Да? Тому що ніколи не знаєш, що зможеш ти піднятися з цього метро. Ми цього не знаємо, не знали ніколи. Да? Ну і багато речей, до яких ми не звикли. Ми не звикли до антитерористичних операцій. Росія звикла, у них, починаючи з Беслану, Нордвест там цим і всім іншим, да? Вони звикли до картинки відповідної. Чекайте, на території Європи 43 країни, так, знаходиться? І ви вважаєте, що там люди гарно живуть, тому що у них постійно відбуваються антитерористичні операції? Ні, я не кажу зараз про гарне життя. Спокій – це елемент нормального життя. Це добре. І відноситись до того… Просто питання було в чому? В тому, що починає трошки, можливо, дратувати неправильне слово, але ось це якесь безкінечна мишина везня. Ну тому що, я ще раз повторююсь, да, тому що Росія так само проводиться бездарно, вкладаючи величезні гроші і все інше, вони просто в Росії, ну знову ж таки, ми ж розуміємо, зараз війна інформаційна йде між нами і Росією. І все це саме, що бачимо, да, це один з елементів цієї війни. Ми показуємо, що ми там, типа, ліквідували бронепоїзд, російські, яких тут тисяча людей, які працюють, вони агенти, просто за зарплату, просто незадоволені. Вони поширюють протилежну інформацію, що ніякий це не бронепоїзд, це взагалі невідомо, що було. Да? Знову ж таки, коли ти знаходишся в ситуації, коли по тобі стріляють, ну,
Одна справа по клавіатурі, так би мовити, стучати, да? Інша справа в реальному, в реальних боях приймати участь. Я думаю, що ті військові, які стріляли по цьому поїзду, да, і вони бачили, що робить елементарна, як вона називається, це РПД, чи, ну, базука. Да? ПЗРК. Да, земля-повітря, да, що вона вбиває, що зараз... З теплонаведенням будь-який техніка. Да, будь-який придурок, який просто її візьме в руки, да, може вистрілити і збити вертоліт, і загинуть всі члени екіпажу. Тому, звичайно, це нормальна реакція. Ну, кажуть, аби навчитися працювати на ПЗРК, от ми спілкувалися з військовими, треба 2 роки вчитися на спеціальному факультеті. Це не така проста техніка. Ну, не проста. Маджахеди навчилися за декілька тижнів. Вчилися все це. Я не кажу про дуже складну техніку, да, яка там 100% результат дає. Я кажу про звичайну, так би мовити, те, що маджахеди поміняли розклад в Афганістані з нашими військами, да, що тоді просто наші війська воювали і вбивали скільки завгодно, а після того, як почали їх підбивати, змінилися пріоритети. Так ось, і це інформаційна війна, яка ведеться, і вона буде вестися. Їхня задача, чому показують, пам'ятаєте, 3 цих СБУшників без штанів, да? Так. Ну, це є, показати, взагалі, головна мета, я так розумію, російської пропаганди, показати, що українці взагалі нічого не вміють робити. В принципі. Якщо у нас щось відбувається, це обов'язково повинно бути чи якісь бойовики, найманці з країн НАТО, чи ще хтось. Да? Тому що ми не можемо... якщо ми... Ну, у нас щось не вдається, скажімо так, да? Культурно, так би мовити, це зразу вип'ячується, показується, це є стан України. Тобто в нас нічого не може вийти, в принципі. Ви, у вас є довіра до слів ВО міністра внутрішніх справ з приводу того, що таке повільне просування цієї всієї операції пов'язано з тим, що дуже обережно відносяться до наявності там місцевих жителів, і саме це головна перепона, що не можна просто взяти і зачистити місто? Перепон, я думаю, впевнено, декілька. Перша перепона. Ми не маємо практично кадрів, які вміють цим займатися. Наші всі спецслужби і всі інші займалися зовсім іншими справами всі роки. Да? І ми розбазарили кадровий склад, ну, то професіоналів просто. Вони зараз чи в віці в такому, чи не мають практичних навичок, тому що нічим не займалися. Це звичайно, тому що робити точечні такі операції, це потрібно великий професійний досвід мати. Да? Ну і друге, звичайно, що, ну, розумієте, наша влада – це є недолік взагалі демократичної влади будь-якої, да? Що в Америці, що в Британії, що інше. Демократична влада не може, як авторитарний лідер, просто отак, значить, щоб завтра там того Грозного не було взагалі, да? Прилітають літаки і просто тупо перебивають всіх, хто там живе, дітей, жінок, бойовиків, не бойовиків, зрівняли Грозний з... Ну, грубо кажучи, зробили те, що з ним зробили. Це неправильно. Це робиться, не може дозволити тільки авторитарно, тому що він йому авторитарному режиму плювати на думку населення. А демократично, так мовити, вона не плювати, тому що його обирають. Да? Зальємо кров'ю цей Слов'янськ, збережемо його там, ну, наприклад, да, для України, для цілісності. А завтра вийдуть і будуть абсолютно праві 1000 людей, коли це все забудеться. Да? Що це була можливість, єдина можливість залишити Слов'янськ. Будуть з фотографіями і розповідати, що Турчинов вбивця, кровавий і так далі, і так далі. От, ну, добре, що ми заговорили про демократичні важелі. Франк-Вальтер Штайнмайєр вчора заговорив про те, що потрібно, необхідно просто провести другу Женевську конференцію. Сьогодні він розшифрував свої слова, запропонувавши своєрідний такий план, який називається «Женева-2». І от першим пунктом це якраз проведення переговорів в тому самому форматі, які відбувалися. Далі, вибори 25 травня необхідно визнати всім сторонам, національний діалог всередині країни, конституційна реформа також обов'язково, і роззброєння. На вашу думку, ці пункти, вони політичні, чи вони все ж таки більш схожі на німецького прагматика, так? Якщо він вже німець. Ні, ну це нормально абсолютно, тут нічого такого немає. Єдине питання, що Росія це не влаштовує, і вона це буде всіляко показувати. Для неї вже перший пункт – це така справа, вони вже побазікали, тому то нічого до цього не дійшло. Другий пункт – це вся діяльність, яку Росія зараз веде на нашій території, спрямовано на те, щоб, на це те, не щоб цих виборів не було. Тому що, ну, я от впевнений, це моя точка зору, ну, не потрібні Росії Донецьк і Луганськ. Не потрібні. Тому що, ну, ті проблеми, які вони отримали з Кримом, да, Росія блефує дуже сильно, да,
Ми повинні розуміти, що Росія не є супербагатою державою, як би там. Вона напряму висловлює свою позицію через пана Лаврова. От за його словами, займатися сьогодні потрібно не спробами легітимувати вибачте, владу в Києві і представити протестувальників на півдні і сході як сепаратистів і терористів. А займатися потрібно зведенням усіх українців заведенням, так за стіл переговорів. Маємо цитату ще таку: знову збиратися. Це справа з приводу Женеви 2 в такому ж форматі, коли опозиція нинішньому режиму в Україні відсутня за столом переговорів. Навряд чи це щось дасть. Ну, тобто, натякають на те, що там мають бути от ті з автоматами, з ПЗРК, там, чи ну, що. Я не знаю. Це теж нереально, такі вимоги, це не, на вашу думку. Це нереально. Це, розумієте, Росія прийняла для себе цю позицію. Да? Їй потрібно, щоб ці вибори, якщо навіть відбулися, щоб, грубо кажучи, була мінімальна легітимність цих виборів. Да? Вони для цього все і роблять. Посадити зараз цих терористів за стіл переговорів з політиками, це, ну, це значить завтра будь-хто тоді буде, так би мовити. Ну, да, ну що, в чому легітимність цих? В тому, що вони мають зброю, от і все, так би мовити. Да, їх ніхто не обирав, ніякого референдуму не проходило, ніяких місцевих виборів і так далі. Вони ніхто. Вони просто терористи. Да? Це більш того, це величезна небезпека не тільки для України. Для України це само собі. Це небезпека для всього світу. Ну і від собі, скільки проблем є з терористами, сепаратистами в багатьох країн світу. Да? Ну і правило номер один, з терористами і потім будуть показувати так? Приклад України на весь світ. От дивіться, терористи сидять на переговорах. Переговори повинні відбуватися чи з законними представниками, це єдина держава, і тоді це нормально, чи це вони беруть на себе відповідальність, ці терористи, да? Що вони терористи, ну, що вони визнали, да? Визнали що, вони, що вони визнали. Тоді вони виставляють умови, і вже в залежності від того, як наша держава себе почуває, наскільки вона готова вести з ними боротьбу чи домовлятися, і вести. А зараз вони ніхто, так би мовити, да? Тому що вони не представляють. Ми демократична країна, з якими там умовностями, але ми демократична країна. У нас для цього є, будуть через місяць президентські вибори. Потім будуть обов'язково позачергові парламентські вибори. Потім будуть місцеві вибори. Будь ласка, є можливості для того, щоб і сепаратизмом, так би мовити, займатися чим завгодно, без зброї, так би мовити. Сьогодні, ви знаєте, було закрите засідання Верховної Ради, і там обговорювали питання можливого референдуму. Воно називалося трошки інакше. Консультативне опитування, 154 голоси, тобто ніяких опитувань не буде, але в принципі, от за словами одного з представників фракції «Батьківщина» Сенченко, в принципі, всі фракції виступають за те, це цитата, щоб провести такий референдум, але питання може бути проголосовано лише після того, як буде складена зброя і правоохоронні органи зуміють локалізувати бандформування на сході країни. Ніхто не відмовляється від такого варіанту. Чи потрібен він, цей варіант буде, коли відразу після виборів, ну ми всі це передбачаємо, всі займатимуться Конституцією? Новою конституцією. Для чого тоді цей референдум? Та референдум взагалі, він, перше, він не має жодного сенсу. Да? По-друге, він не влаштовує, ну, ні жодне питання, яке нібито виставляються прибічниками федералізації, він, ну, просто є соціологія. Да? Він нічого, ні друга державна мова, ні федералізація, нічого це не підтримується більше населення України. Робити ж референдум місцевим, у нас немає такого закону. Це як пігулка заспокійлива, чи що зараз так, щоб хтось чув це слово, ну, що воно є в Верховній Раді, чи як? В принципі, спілкуватися зі своїм народом потрібно. Да? Якщо хочуть, просто він, так мовити, не несе ніякої нагрузки дуже великої. Да? Взагалі є питання... Не народ, референдум. Референдум, да, да. Є питання, які не можна виставляти. Тут, розумієте, є рівень питань, які... Ну, наприклад, зараз відбуваються оці от вбивства і так далі. Зараз постав питання про відміну смертної кари. Да? І я впевнений, що процентів 50-60 підтримуються. Да? Але це не можна робити, да? Цього. Да? І тому такі питання, вони ні до чого. Вони знову ж таки розколюють, да? Тому що ті, хто... виступають за федералізацію там ще за другу державну мову, відчують себе меншиною і знов почнуться проблеми. Да? Тут референдуми треба проводити такі, які об'єднують людей, да? От грубо кажучи, да? Щоб нас об'єднати. Це ми зараз говоримо більш так про організаційний момент. От цікаво таке, що в Верховній Раді пояснюють відкладення всенародного голосування, там відбувався брифінг, тим, що неможливо гарантувати безпеку членам виборчої комісії. От виникає логічне питання, а в такому випадку, як проводити вибори президента? Там буде гарантовано цих виборчих дільницях безпека громадян? Ну це вже от, такі це відмовки, вже... такі, які... Ну, знаєте, це говорить про те, що у нас нашої влади нової нема чітких
скажімо так, чітких меседжів і людей, які формують ці меседжі. Тому що, зрозуміло, це російська пропаганда, да? Вони один слово в слово повторюються. Да? Тобто спочатку починає казати там Лавров, Путін, потім їхні якісь дрібні політики в залежності від там жорсткіше чи навпаки трохи ліберальніше, і потім вже доходить до наших агентів впливу, так мовити, вони все це повторюють там же, ну, з українською специфікою. Це чіткий постамець. А в нас різнобій, тому то нема пропаганди, тому що нема сформованих органів, кожного різні інтереси, тим більше це все закінчується через місяць, практично для багатьох, розумієте, буде вже президент, і він буде нести відповідальність за всі ці дії, да? І ніхто, звичайно, ми зараз знаходимося, нам конче необхідні ці вибори для того, щоб з'явилася людина, яка буде брати на себе відповідальність. І знаючи, що в нього є мандат на 5 років, грубо кажучи, да? А не на місяць. Тому що, знову ж таки, повторюсь, да? Що тут треба уявити собі Турчинова, да? Який приймає такі рішення, які нам здається зараз, що вони там ледве не зрада, да? А насправді ну, людина через 3 тижні не буде, так би мовити, займати цю посаду. Брати на себе відповідальність за жертви, які можливі. Да? І більш того, знаючи стан нашої армії, і що набагато простіше, звичайно, вирішувати питання це не шляхом точечних там операцій, а шляхом просто розвернути ракетні установки, постріляти, так би мовити. Це і безпечніше набагато і так далі. Я думаю, всі військові будуть згодні на це. Ну, нащо їм вступати в бій, де можна загинути, якщо можна на відстані декілька кілометрів просто зрівняти з землею цей центр міста, там цього Слов'янського, і все. Нагадую, що у нас в гостях Олексій Галабуцький, політтехнолог, і він би не був політтехнологом, я б не згадував про те, що потрібно правильно висловлювати свої думки і мати ці меседжі. От чи правильно, чи неправильно висловлював сьогодні в інтерв'ю російському телеканалу Life News свої думки Олег Цирьов, можемо прямо зараз оцінити. Нагадаю, що йде мова про створення так званої Новоросії і референдум, який має відбутися в Луганській, Донецькій областях 11 травня. Давайте подивимося. Дуже цікава ваша думка як політтехнолог. Будь ласка. Олег Анатольевич, здравствуйте. Правильно ли я понимаю, что 6 мая – это день основания Новороссии? Давайте не будем торопиться. У нас впереди референдум. Мы собрали народный совет. Народный совет выработал вопросы, которые будут на референдуме 11 мая. После этого мы собрали мэров городов. Довели до них эту точку зрения. Все мэры сказали, что будут выполнять команды. Люди должны поддержать этот референдум, прийти и проголосовать, написать, поставить галочку на слове «да». По-видимому, это будет новое образование, Федеративная Республика Новороссия. Если она будет поддержана только по всей территории Украины, это будет федеративная Украина, новая федеративная Украина. По границам Новороссийской губернии, ну, как бы в сторону Украины, это была граница Новороссийской царской губернии, царское время. Ну и были другие регионы, другие губернии сюда входят. Но граница с Украиной – это Новороссия. Но это была вот и Новороссийская губерния. На этой территории люди заселялись со всех регионов России. В основном, конечно, из Украины, потому что Украина, Малороссия была, находилась рядом. И поэтому здесь красивые девушки, сильные мужчины. Мы богаты. Так что я ожидаю следующего шага, когда исполняющий обязанности генерального прокурора поддаст представление на снятие с меня депутатской неприкосновенности. Ну от такий екскурс в історію відомий лише Олегу Царьову, і те, що він сказав в кінці, то в принципі вже подання таке існує, чекають лише набуття чинності закону про те, щоб дозволити, да, ВО генпрокурора виконувати такі запити і позбавляти депутатів недоторканності. На вашу думку, що це було? Зумієте, я, на жаль, Царьова, чи на щастя своє, в житті бачив особисто один раз, був над ним на одній прес-конференції з ним.
Це мене тоді здивувало, це місяць назад, бо від нього був такий специфічний алкогольний, так би мовити, я не знаю, як це слово сказати українською мовою, ну, запах. Рубакача. Видно, що він був... Стоп, ви зараз практично ми на межі наклепу вже. Ні, ми не можемо наклеп, це перевірити. Це правда. Ну, я про це кажу. Да. І мені здається, що він не дає інтерв'ю в такому стані постійно. Тому обговорювати сильно, скоріш за всього, п'ющу людину народного депутата, так мовити, я не бачу сенсу просто. Добре, а про комуністів хочете поговорити? Сьогодні от Петра Симоненка і всіх комуністів рішенням, голосуванням просто у Верховній Раді попросили вийти з зали через сепаратистські заклики. На жаль, ми не маємо тексту виступу Петра Симоненка, оскільки засідання було закритим, але це безпрецедентне таке історичне якесь явище, подія, такого ніколи ніде не було, щоб виганяли представників народу з зали. На вашу думку, що це було? Розумієте, ми знаходимося в стані війни, да? І ми дуже толерантна і спокійна нація. Да? Бо що дуже багатьох країнах, я думаю, демократичних в тому числі, комуністів би не заборонили їм з'являтися на сесії, а думаю, повикидували просто з вікон парламенту. Так, ну, тому що це війна йде, розумієте? І та політична сила, яка співпрацює, це доведений факт, тут навіть не треба дуже сильно, працює з країною, яка провела вже часткову окупацію Криму і збирається робити щось подібне з Сходом, так би мовити, да? Ну, це нормальне явище абсолютно. Ніхто ж не каже про те, що, по-перше, вони можуть, навіть якщо заборонять комуністичну партію, на жаль, ми не встигли, це треба було 23 роки назад робити, ну, зареєструють нову, там, оновлену комуністичну партію. Так оце ж вона, до речі, комуністична партія України, це якраз нова, вона перереєстрована в 93-му році. От ще раз перереєструють, тому вони нікуди не дінуться, тому що ми, знову ж таки, демократична, толерантна, і будуть у них шанси знову на парламентських виборах приймати участь. Тому я тут трагедії ніякої не бачу. Зараз в цій ситуації вони підіграють Росії і підіграють сепарат. Ну, якщо членів партії знаходять серед цих бойовиків, так би мовити, да, зі зброєю. Ну, це... І я не бачив на цих сепаратистських діях ні прапорів партії регіонів, ні інших партій, а комуністичні ми бачимо постійно. Да? От ви згадали прапори про партію регіонів. Партії. До речі, це єдина от сьогодні партія, яка зробила заяву з приводу цієї події, вигнання, так би мовити, комуністів з зали Верховної Ради. Ось із заяви такий текст. Вперше в історії світового парламентаризму із зали засідання ВР видворили опозиційну фракцію, за якою стоять мільйони виборців. Ця провокація була організована напередодні Дня Перемоги. На жаль, ця провокація призвела до ще більшої ескалації невдоволення людей. Ну, це, мабуть, дуже сильно сказано, так? Чи є тут якийсь такий, насправді, регіонів, правдивий смисл цих слів? Партія регіонів боїться, що вона буде наступною, тому, звичайно, є такі заяви. Знову ж таки, я скажу, тут, розумієте, тут важко зберігати, скажімо так, зберігати таку нейтральність, бути чистим експертом. Ну, тому що, ну, це неможливо, в принципі. Це, знову ж таки, на мою країну напала інша держава. Да? І тут я можу оцінювати тільки з цієї точки зору. Бути циніком, там, політтехнологом, ну, воно добре, звичайно, але важкувато. Я ліберальних поглядів, я вважаю, взагалі забороняти щось дуже погано. Да? Але, знову ж таки, стільки років обманювати населення, яких людей, які голосували за комуністів і так далі. Ну, це вже, розумієте, що приклад комуністичної партії до цього часу, він був от, ну, прикладом того, яка у нас взагалі партійна структура, всі, так би мовити, да? Що люди можуть на білбордах вішати одні там ці гасла, а приходиш в парламент, взагалі займаються зовсім іншим. Не здається, як політтехнологу, що от цей такий мікроскандал, так би мовити, активізує зараз електорат і змусить тих людей, які сидять перед телевізором, просто піти на дільницю і проголосувати саме за комуністів, тому що їх ображають. Ну так їх... Зумієте? Ну як технологія, це можна інтерпретувати чи ні? Як якийсь елемент такий передвиборний? Кожному потрібен скандал. Я думаю, що, ну, перше, вибори будуть не завтра. У нас за один місяць відбуваються стільки подій, що відбудеться за півроку до наступних виборів, ну, наприклад, да, півроку, важко уявити. Але, знову ж таки,
Якщо почнуть говорити правду і про комуністів, і про регіони, про всіх взагалі, що в нас буде нормальний засоб масової інформації, який буде відверто не за гроші, грубо кажучи, тих же партійних бонзів ставити матеріали, а будуть більш-менш нормально, об'єктивно, то комуністична партія, у людей дуже швидко відкриються очі на комуністичну партію. Є певне ядро людей, там їх 3-4%, які, ну, божевільні практично, да? Тому що якщо люди в 23 роки живуть в країні і ще вірять, що можна повернутися в Радянський Союз, це неадекватність. Але вони є і хай голосують. А є велика кількість людей, які от ведуться на технології. Да? Ну, що ми пам'ятаємо кампанію 12-го року комуністичну, да? Там олігархів, там всі туди-сюди. Ну, потім вони приходять і голосують разом з цими олігархами. І взагалі комуністична партія одна із яка, скажімо так мовити, її політична участь має, і всі це знають, ринкову ціну, так би мовити. Да? Бог з ними, з комуністами, добре. 9 травня ще, це остання така помітна подія сьогоднішнього дня. 9 травня, парад на 9 травня через можливі провокації сепаратистів в Києві скасований. На вашу думку, правильне рішення? Та я вважаю, що взагалі треба паради 9 травня, якщо не скасовувати, ну, принаймні, перетворювати в якусь іншу форму. Тому що, ну, я не уявляю собі зараз, коли ми знаходимося в стані війни, в тому числі і за того, що ми святкуємо. Це, я розумію, що мене багато хто, я постійно в Фейсбуці це чую, так мовити, я маю свою позицію. Вважаю, що ця війна і те, що Росія дозволяє себе з Україною, в тому числі, і так, як ми себе поводимо, що гинуть 40-50 там людей в Одесі, да? І люди абсолютно, таке враження, що це, ну, це звичайний факт, так би мовити. Да? Люди вже, це тому, що ми, у нас оце от вбивається, ну, в Радянському Союзі вбивали, тепер вбивається протягом 23 років, да? Що не може бути ще 70 років святкувати перемогу. Да? Треба пам'ятати, це день скорбі, день там чого завгодно, да? Але не, це не свято, це не може бути святом. Тому що ми, от ми досягли цього, тому що на сусідня країна, яка вважає себе переможцем в цій війні, да? Вона ж переносить це все на нинішнє життя. Вона хоче знову, тому що це найяскравіша подія взагалі в Радянському Союзі, це Гагарін і День Перемоги, все. Нічим більше похвастатись Радянський Союз не може, в принципі, і Росія. Ось. І то вони знову хочуть мати свій новий парад перемоги. Крим, можливо, схід України і так далі. Ну, ми думаємо, що це в них не вийде. Олексій Голубуцький, політтехнолог, був гостем «Хорошого дня сьогодні». Я вам дуже дякую за вашу відвертість і емоційність. Я думаю, що ті, хто хотів вас почути, вони почули. Це було ток-шоу «Хороший день». На добраніч.